інформація від 28.02 про евакуацію Зеленівки-Рожнівки інженерного дійсно підтверджується нами. Додаткову інформацію слідкуйте, чекайте по часу. Будь ласка, значить, з собою взяти тільки самі необхідні речі і документи. Евакуювати будемо тих, у кого нема житла, де укритись, жінок, дітей, і ті, хто не має укриття. За додатковою інформацією слідкуйте на сайтах і інших інформаційних ресурсах міської ради.